Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Так, ну таке питання можна обговорювати довго, да? Так само, як і питання щодо щеплення. Стосується кожного, але кожному вирішувати, чи хоче він щеплюватися, чи ні. Але справа в тому, що з'являється все більше таких умов. Або вакцинуйтеся, або просто не зможете працювати. Наприклад, у Міністерстві охорони здоров'я оголосили список професій, працівники яких обов'язково повинні зробити щеплення від COVID-19. А якщо ні, то їх вимушені будуть відсторонити від роботи без збереження заробітної плати. Серед них працівники органів влади, як центральної, так і місцевої, а також освітяни дошкільної, позашкільної або середньої загальної вищої професійної, післядипломної, спеціалізованої освіти. Уникнути вакцинації можна тільки в такому випадку, якщо є медичні протипоказання. Наказ набирає чинності через місяць з дня публікації. Та це тільки перший етап, а за другим зобов'яжуть вакцинуватися від COVID-19 працівників усіх державних установ, організацій, підприємств, а також соціальних працівників. Цікаво, коли з'являться підробки про те, що медичні протипоказання є. Наприклад, не можна робити вакцину. Мені чомусь здається, що ти зараз таку підказку надала. Так. Ну, слухайте, ви ж знаєте все. Маленький секретик. Давайте з юристом спілкуватися. Рано чи пізно стає явним. Так. Давайте краще так, поспілкуємося з юристом. З нами зараз на зв'язку адвокат Лаврентій Царук. Пане Лаврентію, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, наскільки... Всіх вітаю вас, добрий день. Вітаю. Наскільки взагалі законна така примусова вакцинація, от зараз те, що планують зробити? Два слова буквально по диму скажу, бо мене не планується там на включення по диму. Там по диму це питання тільки закону про відповідальність. Тому що є заборона і немає відповідальності. Змінять закон, тоді це запрацює. В країнах Європейського Союзу, куди ми прямуємо, якщо ви попалите листя, протягом години ви отримуєте штраф на кількасот євро. В Україні цього нічого немає, тому можна фільмувати, можна спілкуватися з сусідами, але поки це буде так, як зараз, коли не наступає будь-яке покарання, то ті люди, які звикли таким чином утилізувати свої відходи, вони будуть продовжувати це робити. Так, зрозуміло, це все ж таки нова етика, і стосується вона не тільки листя, так, як в Європі, наприклад. Це утилізація сміття, так. Це будь-якого сміття. А є ще етика, яка стосується... Це викидати на вулицях, це викидати... З вікон автомобілів, це викидати просто по вулиці йдеш. Це просто утилізація своїх відходів, своєї життєдіяльності. Так, і давайте повернемося ще до одної етики, і стосується вона все ж таки щеплень. Наскільки законна примусова вакцинація? Поки що це незаконно, скажімо так, по діючим законам не можна примусово ні вакцинувати людей, ні робити будь-які медичні втручання в людину без його особистої згоди. Не можна обмежувати права людей, які, скажімо так, відмовляються добровільно вакцинувати, ні трудові, ні соціальні, ні пересування, ні таке інше. Але це, скажімо так, це, я думаю, що це ненадовго. Тому що світовий тренд змінювати це законодавство. І в мене нема будь-якого сумніву, що в найближчі часи в світі, в Україні таке законодавство буде змінено, і ті люди, які не будуть провакциновані, які не отримують документи про вакцинацію, вони будуть обмежені в своїх правах. До речі, багато де в світі зараз є опір там тих, хто не хочуть вакцинуватися, вони і звертаються до конституційних судів в Європейському Союзі. Є багато виграшних справ, коли уряди приймають закони, там обмежують права невакцинованих осіб, а громадяни виходять на акції протесту, скасовують через конституційний суд такі закони. Уряди знову оголошують такі заборони. Тому ті в Україні, хто поки що вирішив робити супроти вакцинації і посилатися на закони, то, можливо, певний час їм буде допомагати. Тобто, тому що закони поки що це забороняють. Але в подальшій перспективі, я думаю, що вони вже не зможуть отримати успіх в цій боротьбі.
А що, наприклад, робити вчителям, або ж там, я просто чула, у садочку вихователька казала, що директор сказала, якщо ви не вакцинуєтеся, ми вас звільняємо. Це, я так розумію, зараз теж незаконно, і це... Ні, це залякування. В нас діє поки що там радянський ГЗОТ, радянський кодекс законів про працю, який забороняє будь-які утиски, в нас діє ще Конституція, тому... Ці вчителя, якщо вони там будуть активно звертатися зі скаргами про свої порушення своїх трудових прав в Державну службу з питань праці, до суду, в прокуратуру, то я думаю, що адміністрація там закладу не наважиться прямо з цими вчителями щось робити. А вони зможуть там через суди вибивати чималі компенсації. Тому я думаю, що це тільки такий поки що рух з боку урядовців більше не на підставі закону, а, скажімо так, на підставі свого авторитету змушувати це робити. Ну, це зрозуміло, тому що ви бачите, що Україна вже починає там деякі вакцини вже просто ліквідувати, які так важко були отримані Україною, а зараз вже через те, що не хочуть вакцинуватися деякі люди там, закінчується срок їх зберігання. Тому я думаю, що посилиться далі цей тренд. І закони під це будуть змінювати. От моє таке відчуття. Пане Лаврентію, дуже вам вдячні. Це був адвокат Лаврентій Царук, який розказав, що на даному етапі, якщо вас позбавлять вашого робочого місця через те, що ви не щеплені, це протизаконно. Але все ж таки, пан Лаврентій, не виключає такої можливості, що скоро це буде на законодавчому рівні визнано, і так, ті люди, які не щеплюються, можуть залишитися і без заробітної платні. Але станом на зараз скаржитися ніби можна, але це трошки зіпсує ваші стосунки із керівництвом, із працедавцем. Так. Як мінімум. Так, дивна ситуація, дивна. Часи змінюються, треба підлаштуватися під них щонайменше.